Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! По Божій милості сьогодні маємо хоч невеличкий, але престольний праздник. Бо в Ужгороді благословена центральна площа в честь святих Кирила і Мефодія. Дай нині в Болгарії, в Сербії, на Білорусі, Великій Росії, да й вся Україна наша святкує великих святих Кирила і Мефодія, котрі принесли нам, родили нам нашу письменність і всю культуру, оту, котру назвуть пізніше люди восточна православна цивілізація. Но так нам важно розуміти, що Кирил і Мефодій, будучи жителями Македонії, теперішнього града Фесалоники, вони оказалися у сім'ї, де мати була македонянка, слав'янка, отець був грек, і вони обоє владіли язиками материнським від матері і греческим, як тогдашнім, обще розпространеним. Но вже тоді вони виділи красоту слав'янського язика. Вони говорили на ньому, розуміли слав'ян, но граматики не знали. Ми розуміємо, наприклад, як сьогодні роми, цигани теж деколи і в школу не ходили, а язик знають. Хто їх навчив? Мама. Мати Кирила і Мефодія навчила їх нашого язика. Сам язик слав'яно-руський попав під Фесалоники ще в самому віці в часи імператора Іраклія. Тоді імператор Іраклій закликав жителів з-под Карпат, щоб вони пішли і помогли йому відстояти Константинополь. Пізніше вони, ті люди-переселенці, попали під Фесалоники і образували таку велику православну общину, що там під Фесалоніками в скорому часі розвелося тільки православних, тільки слав'ян, що навіть многі греческі святі казали, що попадали деколи і в руки слав'янських розбойників. До 20 віка під Фесалониками і северна частина теперішньої Греції були преимущественно слав'яни. Лише після 20-го року, коли образувалася Греція, там произошла, пристали люди до греческого язика, в результаті група народа слав'ян-македонців, будучи слав'янами, но жили на Македонії греческою, впоследствии назвалися македонцями. У 1945 році вони зробили собі навіть республіку-державу, нині Македонія. Правда, греки сердяться, чому не Македонія, та заставили, бо називалися бивша республіка Македонія, но не Македонія, бо Македонія у Греції, северна частина Македонія у Греції. Важно розуміти, що вони вже прийшли туди, коли їх запросили на наші землі князь Ростислав і всі слав'яно-руські князі, котрі тую кругом управляли, вони вже прийшли не з пустими руками, язиком слав'янським владіли. Наші предки вийшли з-під Карпат і пішли під Фесалоники, і тот язик, і тот формат язика, іменно його ізучили Кирил і Мефодій. Там удома вони вже робили свої перші заготовки, яку будуть робити азбуку, які букви. Бо раз казали, що як писати вилами по воді, якщо не є азбуки. І тоді вони вперше взяли за основу греческий алфавіт, греческі букви, додали пару других букв, і получилася наша слав'яно-руська прекрасна азбука, чудесніша, благодатна. Сам Кирил і Мефодій підкреслили, що їм помагав Бог,
Бо чтобы создать то, что было более совершенное, чем греческий язык, а это видели Кирил и Мефодий, бо греки не мають творительного падежа. У них інакше то виражається. А слав'яни туди вже мали розвинутий язик. Но писати не знали. Пробували писати на Западі, склали глаголицю, сложнішу структуру, но вона була тяжка. І от Кирил і Мефодій приносять кирилицю, і создається унікальний язик, котрим ми нині не тільки служимо, но і обладаємо ним. Прийшлося мені недавно прийняти участь у научній конференції на Словакії у інституті імені Кирила і Мефодія. Так називається інститут. І вони празднували 1150 років прихода Кирила і Метода, або по-їхньому Цирила і Метода. Ну, я їх звідав. А що ви празднуєте? Ну, прийшли, пішли туди, пішли. В чому той праздник? Вони розводили руками, ну, були той 1150 років назад. Ну, а що тоді празднуєте? І я їм тоді сказав, 1150 років назад на Моравію і на Карпатську Русь прийшли Кирил і Мефодій, насадили виноградники і сади. Ясно, виноградники і сади лінгвістичні. Западні слав'яни, котрих латинська церква заново наглала пендриком у латинський язик, викорчували сади виноградники слав'яно-руські і осталися той поле лем латинськое. Що ви празднуєте? От ми під Карпатами, православні люди Карпато-Русини помнять і празднують 1150 років Кирило-Мефодіївської служби, язика, культури, письменності, котрою ми і нині живемо. І мільйони книжок і произведень, і стихов пишуться кожен день на чудному слав'янському язикові. Пізніше він це мало поділив на різні язики. Но ми під Карпатами сохранили тот перший, нерозділений язик, котрий став матрицею, основанням церковного богослужебного язика. І так Бог подарував нам нині святкувати тот праздник, за котрий слав'яни западного обряда латинського не знали, що празднують. Правда, вони пішли на один злочин, так його назвемо. Вони рішили, щоб об'яснити, чому вони не знають кирилицю, зробили теорію, яку, на жаль, підтримали і деякі другі слав'янські історики і лінгвісти. Кирил і Мефодій, вони сказали, не принесли кирилицю. Вони принесли глаголицю, сложну-пресложну, тяжку-притяжку. А раз латинський язик був легший, то й не встали у латинському язикові. Ну, вони пару букв знають із глаголиці. А саму кирилицю написав не Кирил і Мефодій, а їх ученики уже в Македонії пізніше. Ця теорія – це клевета на святих. Якщо це було б так, то тоді б не було за що хвалити Кирила і Мефодія. Вони тоді б не справили із задачею. Їх просив князь Ростислав, нині святий церкви, і наші слав'яно-руські князі під Карпатами. Поможіть нам, браття. Імператору писали, поможіть нам із граматикою, із письменністю, бо ми латинику маємо, чужавна нам. Латиника не має много звуків,
які ми, слав'яни, маємо. Перечислимо їх. Ж, Ч, Ш, Щ. Твердий знак не є. Звук не существує в латиниці, звук не существує в латиниці. Тільки звук І з точкою є. Но його мало, щоб передати красоту нашого язика. Часто називають словом, наприклад, лінивий, де суть 3 букви І, И. Лінивий, а значить, не один із язиків, не теперішня українська мова, не русський язик, не словацька мова невозможні передати, єдно слово написати. Бо одні не мають «и», другі не мають «і», русський язик утратив «і» з точку. Щось стало з язиками, а одійшли від матриці. Ми його держимо в церкві. Этот язик унікальний, благословенний. Ми просимо Бога, щоб Господь подарив нам молитвами Кирила і Мефодія держатися свого язика. Кілько проти нього клевети і ударів було. Мало хто знає, у Верховній Раді під сукном є проект заведення латиники у нашій державі. Він чекає свого часу, його потім витягнуть. А це буде катастрофа, тому що язик слав'янський, слав'яно-руський, да й теперішні язики український, і руський, білоруський, вони настільки красиві, що їх не можна рівняти ні з якими другими язиками, а тільки славити Бога, казати: святі Кириле, Мефодіє, то, що ви нам принесли, то, що ви зробили, це дар Божий, котрий подарований через вас. Ви, Кириле, Мефодіє, не придумали нам язик. Язик був уже тоді. Но ви зробили чудо, ви його зафіксували на папері. Кілько староіталійських слів пропали на все. Скільки старофранцузьких слів пропали на все. Скільки старонімецьких, старогерманських слов пропали на все, і ніхто їх не буде знати. Старослав'янські слова Кирил і Мефодій зафіксували, записали, а це чуть ли не 100 тисяч слів. От що вони зробили. І наша задача нині не тільки прийняти дар Божий від Кирила і Мефодія, а ще й приумножити його. Язик обично розвивається, доповняється, лучші форми граматичні позичає, но в основі Кирил і Мефодій і їхні труди. Божа Мати, приносимо благодарення Богу і Тобі за той покров, під котрим трудилися Кирил і Мефодій. Бо то, що вони зробили, і нині розділило Європу на западних християн, латинян, котрі вже втрачають віру, стають мусульманами толпами, храми пустіють, дороги широкі, магазини повні, храми пусті, і восточні слав'яни, в основному православні. Серед тих православних і ми. І тому, дякуючи Богу нашим предкам, що вони оказалися способними не тільки прийняти граматику і письменність, і Слово Божоє, переведене братями, но й сохранити його. І тут на землі нас Бог кличе все то наслідство духовне сокотити, охраняти, приумножати, а у вічності разом зі святими Кирилом і Мефодієм і з їх учениками, як один із них, який основав наш Грушівський монастир, і монастирі на теперішній Мараморщини, і з усіма святими карпаторуськими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь. Христос воскресе!